Уявіть світ, де людина програла битву за життя. Де бетонні джунглі розпадаються під натиском природи, а вулиці перетворились на прихисток для вовків. Це не сценарій нового фільму. Це реальність, яка розгортається прямо зараз, усього за 100 кілометрів від Києва. Минуло 40 років з моменту, коли Чорнобиль став місцем відчуження. Але те, що ми вважали непридатним до життя, виявилося в найбільшим неочікуваним явищем у всьому світі. Без шуму доріг, людей та без сільськогосподарської діяльності природа зробила неймовірний крок назад, до своєї першомайбутності. Радіація виявилася менш руйнівною, ніж людина для природи. Сьогодні тут відбувається, що науковці називають диким відновленням. Повітря чистіше, ліси густіші, а істоти, яких ми вважали зниклими, повертаються в рідні оселі. Найбільше, свійська худоба, яку покинули люди, за ці 40 років пройшла шлях еволюції, на який зазвичай потрібні тисячоліття. Сьогодні на 105 факторів, 5 власників Чорнобиля, які доводять, що життя завжди переможе. Поїхали! Що станеться зі звичайною коровою, якщо її назавжди залишити без людини? Більшість фермерів скажуть, вона загине за місяць. Але на території Чорнобиля стався унікальний злам. У 2016 році в селі Луб'янка залишилося стадо корів, які за 10 років самостійного життя перетворилися на первісних, майже ідентичних своїм батькам, вимерлим турам яких очолює справжній лідер. І перше, що зробила природа, це повернула їм першобитні інстинкти. У чорнобильських корів з'явилася тверда ієрархія та справжній лідер. Тепер це не просто худоба, а єдиний бойовий організм. Якщо поблизу з'являється вовк, стадо не розбігається. Зрілі тварини різко стають докола, виставляючи роги назовні, а малечу ховають всередину. Таку тактику оборони не побачиш на жодній фермі світу, це працює генетична пам'ять віків. Їхні тіла адаптувалися до суворих зим Полісся. Взамін тонкої шкіри стало зимове хутро, яке утримує тепло, вони можуть спати прямо в снігу при великих морозах. Адаптувались знаходити вологу та їжу під снігом. А ще дивовижно, ці корови перестали хворіти. Природний відбір лише лишив найстійкіших особин із сильним імунітетом. Сьогодні ці звірі – повноцінні господарі чорнобильських земель. Вони не бояться радіації, але за кілометр відчувають людину і намагаються уникати гостей. Вони обрали шлях абсолютної свободи, довівши, що життя завжди знайде спосіб вижити, якщо людина просто не буде мішати. Але дикі тури – це лише один із зразків того, як природа повертає своє. Поки одні навчились виживати в лісах, інші почали використовувати залишені споруди. Наступні герої нашого списку – це єдині у світі справжні дикі коні, які перетворили старі ферми на власні надійні домівки. Кінь Пржевальського – це єдиний вид коней на планеті, який залишились непідкорені. Наприкінці 90-х сюди завезли лише 22 особини. Головна мета була практичною – вони мали виїдати суху траву, щоб природним шляхом зменшити ризик лісових пожеж. Але коні зробили набагато більше – вони побудували в справжню цивілізацію. Найцікавіша особливість – їхня адаптація до покинутої інфраструктури. Вчені помітили, коні часто використовують порожні будівлі як укриття. Взимку вони рятуються там від сильного вітру та негоди, а влітку – від сонця. Це унікальне видовисько. Тарпани, що ніколи не знали стайні, самостійно заселили великі будівлі, які побудували люди. Там вже налічується більш ніж 150 конів, живучи самостійними зграями, де панує сувора дисципліна. Головний жеребець – це захисник, готовий дати відсіч будь-кому заради родини. Їм не потрібен догляд чи допомога людини. Вони ідеально пристосувалися до навколишнього середовища і щороку приводять здорових нащадків, збільшуючи свою популяцію. Коні освоїли відкриті простори і будівлі, але справжній господар Чорнобильського заповідника воліє залишатися в тіні. Його не бачили тут понад 100 років, але тепер спокій та тиша змусили цього велетня повернутись. Більш як століття тут не бачили ведмедів. Вважалося, що людина назавжди витіснила цього велетня з Полісся. Але Чорнобильська зона створила те, чого не зміг жоден заповідник. Затища.
На початку 2000-х науковці почали знаходити перші сліди, а згодом фотопастки зафіксували неймовірне. Володар лісу повернувся додому. Ці бурі-гіганти почали мігрувати сюди з території Білорусі, відчувши, що тут їх ніхто не скривдить. Сьогодні в зоні живе вже кілька родин. Це свідчить, що екосистема повністю відновилася. Якщо такому великому хижаку вистачає їжі та простір для лігва, це означає, що природа первісна. Вони дуже обережні і намагаються не перетинатися з людьми, обираючи найвіддаленіші хащі. Ведмеді з Полісся – це справжні фантоми. Побачити їх на власні очі майже неможливо. Вони патрулюють величезні території, контролюючи популяції інших тварин. Цікаво, що вони часто використовують старі дороги як тропи до покинутих фруктових садів. Хоч ведмідь і править лісом, але справжньою власницею темряви залишається дика кішка. Євразійська рись – це профі невидимого полювання. Вона настільки обережна, що роками може жити поруч із дослідницькими базами, не залишивши жодного сліду. Її кроки абсолютно непомітні, бачать там, де для людини панує повна темрява. Унікальність цієї кішки в тому, що вона освоїла багатоповерхівки. Вчені знаходили сліди рисі на дахах будинків та на покинутих технічних поверхах. З висоти вони мають ідеальний огляд для полювання на оленів чи диких свиней. Прип'ять – для них це не руїни, а ідеальні штучні скелі, де вони знаходяться в повній безпеці. А поки рись тихенько полює над порожніми вулицями, у глибокому лісі оживає велетень, якому більше 2 мільйонів років. Переживши мамонтів, він мігрував в Чорнобильську зону. Зубр – це останній титан Європи, який перейшов до нас з Білорусії. Тут вони не бояться ні радіації, ні хижаків. В зоні відчуження вони знайшли спокій та прихисток від комерційного полювання на цих доісторичних звірей. Сьогодні зона відчуження – це не лише місце трагедії. Це територія, де час зупинився, а природа пішла новою стежкою. Що якщо справжні таємниці Чорнобиля тільки зараз починають виходити на поверхню? За іржавими брамами зони оживають легенди, які наука не в силах пояснити. Хто насправді власник рудих лісів зони та чиї очі стежать за нами крізь темноту покинутих міст? Тут кожен крок відлунює минулим, а кожен шелест дерев нагадує, ми вже тут лише гості. У наступному випуску ми зайдемо за межу реальності. Ви побачите жаб, які змінили свій колір від радіації, перетворившись на вугільно-чорних тіней водойм. Та проходячи крізь містичний танцюючий ліс, де флора застрягла у химерних позах, ми дізнаємось все про зелених чорнобильських псів. Що це насправді? Прихована генетична мутація, новий виток еволюції чи просто майстерний фейк, ставши легендою? Підписуйся та прокоментуй, якщо хочеш дізнатись правду на 105 факторів. А з вами був Денис.